Після масованих атак по містах України і атлантичного альянсу вирішило терміново зміцнити українську та власну протиповітряну оборону. У ході та після засідання у форматі Рамштайн країни Альянсу почали приймати нові рішення щодо постачання систем протиповітряної оборони в Україну, зокрема створення інтегрованої системи. Нові системи протиповітряної оборони. Які поставляють в Україну у терміновому порядку, це сигнал Путіну, що єдине, чого він домігся масованими атаками на цивільну інфраструктуру і на абсолютно безневинних громадян, це те, що ми нарощуємо наші зусилля щодо надання допомоги Україні, заявила міністр оборони Нідерландів Кайса Олонгрен. Івнічно-Атлантичний Альянс взяло на себе зобов'язання об'єднати системи протиповітряна оборона країн-членів Альянсу. Зазначають, що в рамках ініціативи планується, що країни-члени Івнічно-Атлантичного Альянсу мають закупити найсучасніші системи протиракетної оборони та об'єднати їх із системами інших країн. Ймовірно. Найважливіше завдання полягає в тому, щоб зв'язати всі ці системи разом. Потрібен час та зусилля для створення спільної картини, щоб переконатися в її оперативній сумісності, і це може стати проблемою, заявив держсекретар Міноборони Латвії Яніс Гарісонс.